вечір. Ефірі ток-шоу «Мир чи війна». У студії з вами в найближчі дві ефірні години. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Ми починаємо. Яка пам'ять може сьогодні примирити та об'єднати українців? Що спільного в наших різних історіях? І де шукати героїв для нової сучасної України? Чи змінилося ставлення українців до 9 травня? Як ми будемо завтра відзначати День пам'яті? І скільки всім нам коштувала декомунізація? Про все це говоримо далі в рамках «Мир чи війна». Я рада вітати гостей нашої студії. Сьогодні з нами Борис Забарко, голова Всеукраїнської асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто та німецьких концтаборів. Я дуже дякую, що ви змогли прийти. Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, народні депутати Ірина Верещук, «Слуга народу». Микола Скорик, Олександр Качний, «Опозиційна платформа «За життя». Також Андрій Ілєнко, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Добрий вечір вам. Євген Головаха, заступник директора Інституту соціології НАН України. Вітання. Вітаю. Олександр Мартиненко, гендиректор агентства «Інтерфакс Україна». Добрий вечір. Добре. Ще раз всім дякую, що завітали. Ми також звернемо увагу на те, що ми сьогодні не самі. Звичайно, з нами наші глядачі. Традиційно, на жаль, запросити фізично в студію ми їх не можемо, але в режимі онлайн вони завжди з нами присутні. Добрий вечір, шановні. Дякуємо, що ви з нами. Ще раз нагадую, принагідно вам, як тільки з'явиться запитання або матимете змогу там чи бажання, наприклад, щось задати запитання нашим гостям або з якоюсь реплікою звернутись, звертайтесь до наших редакторів, ви з'явитесь в нашому ефірі і матимете змогу отримати відповідь від гостей нашої студії. Ще раз дякуємо, це зафіксували, рухаємось далі. Завтра Україна відзначатиме День примирення та пам'яті. Нагадаю, що саме 8 травня ООН проголосила Днем пам'яті жертв Другої світової війни. Ми будемо вшановувати і 9 травня, і будемо говорити про те, як змінилося ставлення українців за ці роки і до дати 8 травня і до дати 9 травня. Розлогу про все це поговоримо безумовно, але також згадаємо, напевно, в першу чергу, те, що для когось об'єднує Україну, для когось навпаки роз'єднує. Але те, що викликало резонанс у суспільстві, це однозначно. Мова йде про марш вишиванок, як його назвали. Але це хода з нагоди 78-ї річниці створення дивізії СС «Галичина». Ці кадри ми бачили минулого тижня. Як це все відбувалось? Коротко зараз для глядача нагадаємо і повернемось для того, аби обговорити. Нас так само критикували, там виходили всякі... Наша земля! Наші герої! Тримаємося колоною! Виходимо, виходимо! Героям добровольця в Кресі! Слава! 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 Героям добровольця в Кресі! Слава! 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 Ця хода, нагадаю, відбулася у центрі європейської столиці, у Києві. І ось саме останній рух, дуже схожий на нацистське вітання, викликав найбільше емоцій. І я думаю, що Андрій Ільєнко згодом зможе пояснити, тому що було пояснення, що це не зігування ніяке. Я маю просто пояснювати чиїсь жести? Ні, можливо, пояснювати. Від «Свободи» як організатор, співорганізатор. «Свобода» не була організатором цієї акції. А, все, тоді добре, трішки згодом звернемось. Зняти питання. Перед цим давайте я просто хочу нагадати нашим глядачам, що це взагалі за дивізія СС «Галичина», що це за об'єднання, що це за рух? Що це за утворення? Так, дійсно, тому що всі ми багато про це говоримо, особливо в контексті останніх днів, але не всі, напевно, знають, так, або не всі достеменно розуміють, насправді, чим займалася ця дивізія. Так от, її було створено 28 квітня 43-го року. Підрозділ був укомплектований переважно з галичан. Ця дивізія входила до складу незагальних «Альгемайне», а так званих військ «Вафен-СС», які брали участь в бойових діях на фронті поруч з Вермахтом. Таких дивізій СС існувало понад 40, і понад половину з їх членів складали не німці. Хорвати, латиші, естонці, французи, італійці, в тому числі росіяни, так, дивізія СС «Рона» і білоруська. Формування таких підрозділів, на думку істориків, було викликано браком живої сили. Дивізія СС «Галичина» налічувала близько 17 тисяч бійців.
Цей марш засудили і «Слуги народу», наскільки нам відомо, і спікер парламенту Дмитро Разумков, і наші МЗС, долучилася Німеччина, долучилася Ізраїль, але в той же час цей марш проходив у центрі європейської столиці. Тобто ми допустили, щоб цей марш пройшов, і потім слухаємо критику з боку і Європи, і всередині країни. Так, то тут питання взагалі, як ми таке допустили, але ми про це трохи згодом поговоримо. Спершу я хочу звернутися до пана Бориса і спитати про ваші емоції, коли ви бачите подібні марші у нас. Я не зовсім поняв. Ваші емоції про марш запитують. Добрий вечір. Я вперше на телевізійній студії. Я хочу представитися. Когда меня приглашали, я отказался приходить. Но мы вам дячны, что вы потом пришли. Согласился. Согласился для того, чтобы участвовать в этом очень актуальном разговоре. И я, наверное, единственный, который видел войну. Ви пережили. Жертва війни, жертва Холокоста. Вижив в роки Холокоста. І, мабуть, прийшов для того, щоб і ви узнали о том, що є така група людей, о которой, к сожалению, очень мало говорят. Говорят о жертвах расстрелянных, убитых. Говорят о тех, которые занимались расстрелом, говорят об их помощниках и говорят о тех, которые были нейтральны. Они не убивали, но и не спасали евреев тоже. А о выживших не говорят. И это только, пожалуй, в нашей стране и в некоторых других странах. В Америке прошлый президент встречался с ними и говорил, для меня большая честь и гордость, что я сегодня общаюсь с людьми, которые выжили в Холокосте. В западных странах руководители государств и правительств встречаются с ними, очень много внимания уделяют тем людям, которые выжили, называют их героями. Наш президент в Аушвице тоже назвал жертв, правда, жертв Аушвица, назвал героями. Но у нас к ним относятся пренебрежительно. И это досадно. Люди, которые выжили в Холокосте, создали 30 лет тому назад такую организацию Всеукраинской ассоциации евреев, бывших узников гетто и нацистских концлагерей. И в этом году мы отмечаем 30-летие. Но меня, наверное, пригласили не только как участника этих событий. Нам цікаво, так, ви, ну, стільки пережили, і вашу... Говорите, пожалуйста, погромче. Намагаюся, так, ну, ви стільки пережили, так, ви були у, ну, по суті, пережили жахи нацистської окупації, і як вам зараз бачити у такі подібні акції, подібну ходу в Україні? Як подібні марші ви сприймаєте? Не можу говорити, не можу гучніше. Мне стыдно, что в нашей стране 80 лет спустя, после начала страшной войны, проводятся такие марши. Абсолютно зрозуміла позиція. Ще раз подякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали до нас і згодились так прийти. Давайте до пана Андрія також звернемось з запитанням. Ми сказали про те, що «Свобода» не була співорганізатором цього маршу, так, пане Андрію? Ні, не була. Вона жодного відношення не мала.
вперше в Києві відбувається такий марш, до цього він був у Львові, правильно я розумію? Яке у вас ставлення, у вашої політичної сили до таких маршів, і наскільки доцільним він був, зважаючи на те, яку реакцію отримав не лише всередині країни, від суспільства, від органів державної влади, але й від наших міжнародних колег? Я хотів би почати з того, що особисто для мене, справді, політичними, в політичному сенсі героями. Ми не говоримо зараз про героїзм, який складався з життя окремої людини. От саме для мене політично героями під час Другої світової війни була Українська повстанська армія, яка воювала проти всіх окупантів України, як проти комуністів, як проти нацистів, за незалежну Україну. І в результаті вони перемогли, бо сьогодні нема ні Рейху, нема ні комуністичного Радянського Союзу, є незалежна Україна. Їх ідея перемогла. І це для мене дійсно ті люди, які продовжили традицію української державності. Що стосовно дивізії Галичина, я хотів би сказати декілька речей. По-перше, це був підрозділ суто військовий. Тобто це не була якась поліцейська частина. Це не була частина, яка вчиняла жодні військові злочини. Тобто потім це розглядалося і під час всіх цих трибуналів. І була ціла комісія Дешена в Канаді, де багато дивізійників після війни емігрувало. Розглядали справу кожної людини, кожну ситуацію, жодних військових злочинів цей підрозділ не складав. Це були солдати, які добровільно пішли, до речі, бажаючих записатися в дивізію було тільки в Галичині більше 80 тисяч. В результаті в дивізії було перший склад 11 тисяч, тобто попав тільки 1/8 з усіх бажаючих. І ми маємо задати собі питання, чому так сталося? Чому ці люди, пішли в цю дивізію? Напевно, тому що 39-41 рік, те, що робила комуністична влада на Західній Україні, це був просто жах. Це були масові вбивства людей, це були масові депортації. І я думаю, що ці люди в тій ситуації, як вони вважали, обирали менше зло. Це була їхня ситуація. Ми не можемо зараз оцінювати, я давати цьому оцінку, звичайно, ще щось. Це була ситуація. За 20 років до того, коли була Перша світова війна, було рівно те саме. Були українці, які воювали в Австро-Угорській армії, був український легіон січових стрільців в Австро-Угорській армії, який, до речі, потім став основою армії Української Народної Республіки. І були українці, зокрема, мої предки, які воювали в Російській імператорській армії. Це була жахлива трагедія, коли українці стріляли в українців. Так само сталося під час Другої світової війни, коли українцям доводилося, на жаль, це жахлива трагедія, бути по різні сторони фронту. І це ціна того, що у нас тоді не було своєї держави. І от тому ми маємо дуже важливо цінувати зараз існування нашої держави, та, яка є сьогодні. І щоб українці дійсно захищали свої інтереси, а не були в складі чужих армій. Тому я завершую вже свою точку зору. Я вважаю, що ті люди, які їхні там предки на Галичині, це взагалі, це для галичан взагалі близька, зрозуміла тема. Тому що там дуже багато людей, у них були діди їхні, прадіди в дивізії і так далі. Вони, не ще раз кажу, не було ніяких військових злочинів. Це були солдати, це були добровольці. Да, в трагічній історії Другої світової війни, яку ми всі переживаємо. Ще раз кажу, для мене, я розумію прекрасно, були українці, які воювали, мільйони українців, які воювали в складі Червоної армії, зокрема і мої діди і прадіди воювали в Червоній армії. Я вважаю, що, звичайно, вони були героями, які теж боролися, так, як вони вважали. Не керівництво Радянського Союзу, які були злочинцями і катами, а прості солдати. За Україну. Безумовно, вони були людьми, які, вони вважали, воювали за Україну. Так само і ті хлопці молоді, які йшли в дивізію Галичина, вони йшли не за Гітлера, вони йшли не за нацизм, вони йшли за Україну, так, як вони її собі вважали. Зараз ми можемо дискутувати, давати цьому оцінку. Акція, яка була, я на ній не був присутній, «Свобода» не була серед організаторів, але я не бачив там антидержавних закликів, я не бачив там нацистської чи комуністичної, чи будь-якої іншої. А цей жест, хто має дати оцінку цьому жесту? Оцей жест, три пальця, серйозно, ми зараз будемо до цього так очимлятися. Ні, я просто хочу дати реакцію цієї людини, яка це зробила. Він сказав про те, що це дійсно, він показував три зуб. Дивіться, коли 9-го, давайте не висмоктувати з пальця цю ситуацію. Ні, я кажу про те, що ця людина, яка це зробила, сказав про те, що я показував три зуб. Я це хочу сказати. Три зуби, дивіться, є в пам'ятник В'ячеславу Чорноволу в центрі Львова. От в мене на лацкані навіть є оцей символ, це три пальця, це три зуб, це не нацистське вітання. Тому якщо ми говоримо про ту марш, який був, там не було пропаганди нацизму, пропаганди Гітлера, ще чогось. От, на жаль, ще раз кажу, на жаль, коли ми бачимо деякі заходи на 9 травня, хоча здавалося б, це привід вшанувати дійсно тих, хто загинув, згадати історію, але ми часто бачимо георгіївські стрічки, які ставили символом агресії проти України і путінізму. Ми бачимо портрети Сталіна, інших катів
мерзотників, які вбили мільйони наших предків. Мільйони. Розумієте, от ми зараз говоримо про нацистську окупацію. Це жахливі речі. Але 4,5 мільйона було загиблих загалом. Це всі загиблі на території, окупованій Радянського Союзу, не тільки України. 4,5 мільйона загиблих. Це все. Це геноцид єврейського народу. Це люди, які загинули під час бойових дій, бомбардувань, голоду і так далі. Тільки в один голодомор, тільки в Україні 7 мільйонів вбитих голодом. Це зробив Сталін, це зробив комуністичний режим. Тому і Сталін, і Гітлер – це були два злочинця, яким прощення немає. А люди потрапили в цей молох війни, їх розкидало по різні сторони. Але ми, нащадки цих людей, маємо сьогодні знаходити спільну мову і дивитися в майбутнє. Дивитися на те, що у нас є ця наша держава Україна. Давайте її берегти, захищати і дивитися вперед. Коли я згадував про цей жест, я перепрошую, просто поточню. Я казав позицію людини, яка цей жест показала. Він сказав в інтерв'ю Громадському про те, що це був жест тризуб. Він показував тризуб, так? Тоді питання, чому, наприклад, відкрили кримінальне провадження, адміністративне провадження щодо цього. Є багато запитань. Давайте звернемось до представників... Проведуть перевірку. Позиція зрозуміла. Давайте звернемось до представників опозиції. Пане Качний, те, про що каже пан Андрій Іллєнко, дійсно, трибунал не визнав людей, які були в складі СС Галичина, винними в чомусь. Символіка їхня в Україні не заборонена. Суд поставив цьому крапку, здається. Питання в тому, чому зараз це все так сприймається, так? Тобто фактично, заборони немає, про що каже Андрій, а сприймається це абсолютно по-іншому. Я не кажу за всіх людей, я кажу за частину суспільства, яка це так сприймає, я кажу за міжнародних партнерів, які це так сприймають. Ну, от так от якось. Чому так? Ми можемо вокруг цього по-разному тут устраювати узори такі танцювальні, але є поняття закону. От давайте определимося. Перше. У нас дійсно зараз запрещена законом атрибутика Советского Союза. То есть взяли парня, на футболке у него был герб Советского Союза, сейчас его судят. Мова идет про Львов, так? Да. В Одессе такая же была ситуация. В Днепропетровске, в Запорожье. За эти 7 лет в разных местах арестовывали людей за эту символику. Теперь давайте коснемся Галичины, СС. СС. Значит, там в нашем законе не разделяется, был ли он в регулярных войсках или в каких-то других. Понятие нацизма. Если они присягали Гитлеру, присягали фашистской Германии, носили атрибутику с фашистской Германией, они попадают под этот закон. И вот этот парень, который начинает сейчас отмазываться, что он там не зиговал, а что-то другое делал, это вот и есть тот пример, как быстро у нас закрываются дела здесь и открываются там. Поэтому и есть в стране сегодня реакция на эту ситуацию. Не только в нашей, но в тех странах, которые, в принципе, и подтолкнули сегодняшнюю власть реагировать на это. Потому что первые дни, пока не было реакции с европейских государств, что у вас тут происходит? Ничего не знаю, что там было. Вышиванки выходили. А теперь смотрите, там это есть конкретное заявление, в котором... Это фотография этого заявления есть в соцмережи. И там четко сфотографирована заявка на проведение этого мероприятия. Там написано: парад вишиванок в святкування конкретно СС Галичина, образування. Тому говорять вони, що вони не знали, знали. Второе, чому у нас міська влада дозволяє ці речі робити? Тому що є настрій такий общий. Общий настрій є на це, і тому воно зараз рухається. Нам нав'язують тих героїв, які ніколи тут не існували. И давайте вот коснемся, опять же таки, законов. Да? Посмотрите, вы говорите, что Сталин, он там убийца и так далее. Я согласен. Сотни тысяч людей погибли. Я против Сталина, я против Ленина, нет вопросов. Но ни в одном государстве, ни в одном судом он не признан террористом. Он не признан фашистом. Я прошу прощения, я сейчас говорю про мир. Нет, назовите хоть одно европейское государство. Что значит хоть одна? Польша, Эстония, Литва. Где он там назван террористом? Что значит? Ну, он коммунистический режим, признанный злочинным. Мы говорим про конкретную фамилию. Я вам скажу, вам украинского суда недостатньо. Вы сказали, что одному суду не признано. Организатор Голодомору, 7 миллионов вбитых моих предков. Ну, це зробив Сталін. Ну і не тільки ваших, але й наших. Ну так, а чого ви тоді виправдовуєте вбивцю ваших предків? Ви чуть-чуть успокойтесь і послухайте теж чиюто точку зрення. Ні, ви просто не говоріть неправду, і тоді я не буду перебувати. Та ваша правда, ваша правда. Я ще раз говорю, ви її нам не нав'язуєте. Я говорю про те, що я знаю і розумію. А ви послухайте, і потім будете говорити, що хочете. Тому, о чому йде далі річ? Смотрите.
Говорим про героя Бандеру. Мы его назвали героем, дали ему знак героя, правильно? Но есть закон, который говорит, что знак Героя Украины может получить только гражданин Украины. Он никогда не был гражданином Украины. Опять нарушение закона. Дальше. Где он был признан террористом? В Польше. Гражданином которой он был. Он убил террористическим актом министра. Поэтому происходит у нас сейчас вот эти перекрутки понятий и нарушение конкретных законов. В связи с этим я могу сказать одно, что, знаете, в нашем государстве всегда все президенты, премьер-министры нарушали законы экономические, олигархи монополизировали, воровали с бюджета. Всегда это было. Но никогда, никогда не лезли они ни в религию, не лезли в учебники детей, не перестраивали и не рвали память историческую. Это произошло 7 лет назад и продолжается сейчас. Что происходит? Это закрепляется в учебниках, навязываются детям разрушение института семьи, института памяти и многие другие вещи, которые мешают развивать нашего украинца морально устойчивого, крепкого человека. В связи с этим, мое мнение, что те люди, которые нарушают экономические законы, воруют с бюджета, они будут наказаны однозначно. Пане Олександре, у нас, но те, которые нарушают гуманитарную политику, при которой мы воспитываем сегодня... Мы почули нас зараз рекламу, мы не можем прерывать. Пан Антон будет первым, кто после рекламы матиме змогу сказать. Зараз реклама, перепрошу, просто идем на рекламу. Друзі, ми повернулися в прямий ефір телеканалу НТН. Це ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Ще раз нагадаємо. Закінчили ми так на двох думках з приводу цього маршу. Пане Антоне, питання, напевно, до вас. З приводу законності, тому що зараз одні кажуть, що він законний, інші кажуть, що незаконний. Що нам каже наше верховенство право? Чи, бо країна наша засуджує нацизм, то як тоді у нас міг на очах у правоохоронців відбутися марш, якщо він заборонений? Ну, перш за все, я би хотів почати з того, я хочу відреагувати коротко на одну репліку Бориса Михайловича, яку я дуже поважаю, і який є зразком для багатьох людей щодо того, як потрібно боротися за життя і як потрібно потім захищати пам'ять про людей, які вижили. От Борис Михайлович в Шаргородському гетто вижив, і я висловлюю свою повагу. Єдина репліка, яка також мене дуже сильно зачепила, це про те, що ті, хто вижив в Другій світовій війні, не шануються в Україні. Я тут не згоден. Вони, можливо, недостатньо шануються, в силу, особливо там в 90-ті роки, який був скрутний час, але все-таки шануються. Але давайте скористаємось нагодою для того, щоб всі засвідчити, що це потрібно робити більше, щоб от Борис Михайлович і інші люди не відчували, що щось не так. Ну, нам треба докласти до цього зусиль. Це перше. Щодо вашого запитання з приводу маршу, ну, очевидно, в Україні він засудився, причому всіми, що опозиційними, що провладними партіями. І я тут, до речі, хотів би дуже здивуватися тому, що сказав народний депутат Олександр Качний, тому що це не відповідає дійсності, що чекали декілька днів. Голова Верховної Ради, власне, ваш колега, відреагував ще й доби не минуло. Наприклад, моя реакція як голови Інституту національної пам'яті і декілька годин не минуло. І це були засуджуючі реакції. Мова, напевно, про президента йде. Вибачте, це маргінальне явище з декількох сот людей. Будь-яка заява президента піднімає статус і помітність цієї події в рази. Тому, але президент дав заяву через декілька днів. Через два дні, 30 квітня, так. Просто заборонили. Ну, давайте, тут тепер от повертаємось до законодавчого питання. Як він відбувся, так? Якщо це заборонено, але він відбувся. І я тут хотів би сказати пас законодавцям нашим. Законодавець, тобто ви, народні депутати, да, і ваші колеги, народні депутати, виписуючи закон, і, нагадаю, закон діє 5 років.
і, між іншим, закону, який засуджував нацистські символи і комуністичні, до 2005 року в Україні взагалі не було. Коли були партія більшості при владі, і комуністи були, вони всі багато розповідали, але ні один закон це не заборонив до 2015 року. Тому давайте не забувати про цей нюанс. Але дійсно, тут я погоджую, в 2015 році закон містить величезний перелік комуністичної символіки, ну, з очевидних причин, бо комунізм був довший час, його багато символів. І символи, конкретні символи комуністичні, виписані дуже детально. І також конкретні символи тоталітарного нацистського націонал-соціалістичного режиму. І от вони виписані значно скромніше. Там їх 6 чи 7, я просто вже зараз не пам'ятаю. Імперський ореол, тобто свастика з орлом, прапор, гімн Націонал-соціалістичної партії і так далі. І в цьому переліку так сталося, що законодавці не передбачили жодної символіки СС. Ні одної добровольчої дивізії. Тут є пояснення, чому так. Тому що частина добровольчих дивізій... А чого смієтесь? Це законодавці, це не я придумав, це законодавці. І хто ж голосував 15-му відомо, чому. Значить, ну, хто зголосував? Один нюанс важливий, а хто потім проекти подав? Значить, проблема в тому, що в частини символіки дивізій на зображеннях цих символів є герби європейських держав. Так, Албанії. А чого ви смієтесь? Будь ласка, подивіться герб Албанії. А між іншим, двоглавий орел. Так, на секундочку. Є зображення коня, меча і так далі. Тобто, законодавець, мабуть, з цих міркувань, я не знаю, тут насправді запитання до народних депутатів, не передбачив цей, і це фактично лазівка. Тобто, з точки зору закону, цей марш був абсолютно легітимний, так? З точки зору закону, конкретно зображення лева геральдичного з коронами, на жаль чи на щастя, ну отака от це до народних депутатів. Я просто хотів би один момент уточнити, що той символ, про який ми говоримо, це взагалі-то лев Данила Галицького. Тобто, якщо ми хочемо заборонити, давайте тоді заборонимо Данила Галицького, тому що це лев, який отак от стоїть на ногах, це символ Данила Галицького, один тобто символів Львова вийшло, і Галичини. Пам'ять про Данила Галицького. А тепер... Ні, так ви знаєте, що зірка з Єрусалиму ще йде? А тепер давайте саме зірку важливо... Єрусалимську згадаємо. Я вважаю, що нацистські символи – це доволі чіткий перелік. Це свастика, орел німецький оцей і так ви далі, бачили, нацистські. Ви не бачили але на пілотах диві... вони орлів? Значок дивізії, ну, немає ніякого відношення до нацистських символів. А я бачив. Ні, почекайте. Тепер, якщо йдеться про орла, якщо хтось, хоч одна людина там була зі свастикою, негайно кримінальну відповідальність, передбачено закон. Але от питання в тому, що ці люди, по-перше, давайте, мені дзвонили журналісти Deutsche Welle, вони мене коментар питали, звісно, я чітко дав зрозуміти, що я засуджую такі дії, і цей марш абсолютно маргінальне явище, але я запитав, а ви дізнавалися про подробиці? Сказав, так, ми дотримували запит від київської адміністрації і так далі. Спочатку вони подали запит, оцей марш, подав запит на марш вишиванок. І за декілька годин вони прислали уточнюючий лист. І в уточнюючому листі він сказав, ах, да, ну ми тут ще уточнимо, що ще будуть така от... Можливо, нам треба робити уточнення у законодавстві на такі випадки. До речі, це абсолютно можливо, і ось депутатам я рекомендую звернути на це увагу. Тільки я дуже прошу, робіть це кваліфіковано. Ото у нас один був запит, а давайте ми заборонимо все на світі. Вибачте, я буквально 30 секунд юридично. Не просто не всі разом. Юридичний момент. Просто у нас багато сидить зараз тут людей, які так виглядають, що не знають одну просту речі. У нас в Україні недозвільна, на щастя, система проведення будь-яких вуличних акцій. А система повідомлення. Я перепрошую. У нас місцева влада чи будь-який інший орган влади не видає дозволи на проведення будь-яких акцій. От якщо ми з вами зараз є санкція Київради, яка дозволяє це проводити. Немає ніякої Київради, нічого не приймає. Єдине, що може зробити Київрада, це подати до суду. Якщо Київрада вважає, що ця акція там щось суперечить, щось там не так, чи неважливо, будь-який орган влади на місці, він подає до суду, і тільки суд може заборонити кому завгодно все, окей, проводити акцію. Все, тобто у нас не дозвіль, у нас не Росія на щастя. Зрозуміло. У нас не дозвільна система. Пане Микола. А скажіть, будь ласка, пан Дробович, от у нас заборонена п'ятикінечна зірка. Ні, це не відповідає дійсності, читайте закон. Вона ж є на прапорі Сполучених Штатів. Вона не заборонена нашим законом, бо це старий геральдичний символ, яким 2000 років. Ну, тоді читайте коли... закон. Тільки з пілотки воєнної. Якщо на ній є серп і молот, так. Якщо нема, вона не заборонена. Серп і молот заборонений. Серп і молот, коли в мене буде репліка. Ви знаєте, от, я дуже вдячний за те, що піднято це питання. Я, користуючись нагодою, хотів поздоровити всіх українських громадян з наступаючим Днем Перемоги. Я вважаю, що от та дискусія, яка є з Інституту національної пам'яті, вона дуже важлива. Я б хотів підняти інші теми з нашої історії. Ну, скажімо, от згадувалося сьогодні про суди. У нас дуже вихваляється роль
таких історичних постатей, скажімо, як Симон Петлюра і Коновал, Євген Коновалець. Саме вони відкинули від владу гетьмана Скоропадського. Я вважаю, ролью недооцінюється, а ці люди вихваляються. Так я вам скажу, що вбивця Симона Петлюри був виправданий французьким судом за те, що Симон Петлюра був замішаний у вбивствах євреїв на території під час громадянської війни. Це правда. Самуїл Володимира Жаботинського, одного з ідеологів сіонізму, про Симона Петлюру, який був його особистим другом. Ви знаєте, я дуже вдячний був, якщо ми підняли дуже багато питань. Ви знаєте, от я хотів наголосити на наступному. От все те, що відбувається останні роки, спрямовано на те, щоб перекодувати українських громадян з того, що вони є нащадками переможців, на те, що вони нащадки колаборантів, з того, щоб сказати нашим громадянам, що у нас до 91-го року ми жили в окупації і нічого гарного там не було, що принижувалася українська мова, що нічого не було доброго. Для чого це робиться? Для того, щоб дійсно можна було робити те, що робиться зараз в державі, говорячи про те, що хоч вам дають говорити українську мову, ви живете начебто в незалежній державі. Коли ми говоримо про Голодомор, а у мене в сім'ї загинула, у моїй бабусі загинула майже вся сім'я в Голодоморі, то я вам можу сказати, що це дійсно так. Це була страшна трагедія. Вона була штучна. З якої області? Кіровоградської області. Вона була штучна. Але давайте згадаємо, що на початку незалежності нас було 52 мільйони. А зараз нас з вами десь біля 30. Це стосовно того, хто що втратив. Коли ми говоримо про підсумки Великої вітчизняної війни, то ми маємо говорити саме про підсумки Великої вітчизняної війни. Так, у нас дійсно різна історія. І для частини наших громадян, які зараз проживають на території України, війна почалася у вересні 39-го року. Але це не говорить про те, що це має відношення до України. Тому що за підсумками Великої вітчизняної війни Україна, тоді ще Українська РСР, стала засновником Організації Об'єднаних Націй в 46-му році. Ну. І саме це заклало, я вважаю, підвали на української незалежності ще тоді. Саме за підсумками Великої вітчизняної війни ми отримали ті кордони, які ми мали в 91-му році. І коли ми говоримо про те, що у нас дійсно різна історія, то дійсно ті люди, які проживали на території Львівської області і інших областей, які приєдналися до Радянського Союзу тільки в 39-му році, дійсно у них інше розуміння історії. Але от що я хочу сказати. Ви знаєте, до 2014 року ми досить толерантно себе поводили один з одним. У Львові шанували своїх героїв, і вони вважали їх героями, і ми поважали це право. А ми мали можливість шанувати своїх героїв. І нас цього права ніхто не позбавляв. Для мене герої – це Іван Кожедуб, це Сидор Кавпак, це Родіон Маліновський, це мій земляк Яків Гордієнко. Для західних територій є свої герої. Коли ми протиставляємо один одному і коли ми на державному рівні примушуємо одних людей підкорятися іншими, то і фактично перекручуючи історію, у нас дійсно досить складна історія. Я вважаю, що от сьогоднішня дискусія, я розумію, що історія – це не наука, фізика, математика, де 2×2=4. Це дуже складна наука, де у нас країна з непередбачуваною історією в останні роки. Але ми маємо йти до нормальної дискусії, до нормального спілкування. Коли ми говоримо ветерани Великої вітчизняної війни, що вони вже не герої, а що герої УПА, які, от скажіть мені, будь ласка, пане Андрію, який населений пункт вони визволили, коли вони, якісь стички були з фашистською Германією, що вони зробили, яку битву вони виграли? Чи от в чому це полягає? Я з повагою відношуся до всіх точок зору, але ми маємо розуміти, що Україну визволила Червона армія, в складі якої воювали українці. Чотири українських фронти воювали і визволили всю Європу. І ми маємо це шанувати, розуміти, і не перекручувати історію. Якось так, мені здається. Добре. Апеляція до мене була. Але є просто ще учасники ефіру, які нервували. До мене. Я мушу реагувати. Да, було прізвище. По-перше, про Петлюру. Ви сказали неправду, тому що почитайте просто хоча б Володимира Зєєва-Жаботинського. Я вам Вікіпедію ідеолог. Я розумію, що далі Вікіпедії ви не читаєте. Я вам кажу, люди, які начують, от загугліть. Володимир Зєєва-Жаботинський, ідеолог, один з ідеологів сіонізму, один з фактично батьків-засновників держави Ізраїль. Почитайте, що він пише про Петлюру, який був його особистим другом і який
повністю мав з ним спільні погляди щодо того, що має бути незалежна Україна, як і незалежний Ізраїль. Це раз. Стосовно другого питання, що ви сказали, хто говорить, де, покажіть мені цю людину, яка говорить, що українці, які воювали в Червоній армії, не герої. От покажіть такого мені, от мій дід воював в Червоній армії. Ви забороняєте ветерана виходити в їхніх нагородах. Вони ви арештуєте ветеранів за Європейську стрічку. Ми бачимо, коли ветерани цим УПА. Вам, заходимо абсолютно не Андрію. Пане Андрію, пане Миколо, ми не туди заходимо. Пане Андрію, яким за 90 років з УПА. Дивіться, ми просто не знайдемо спільної мови. Мені говорять, а я не можу відповісти. Дайте хвилину, я відповім. Давайте 20 секунд. Бо є ще пан Мартиненко, добре, є ще пані Величук. Секунд. От коли ветерани УПА і ветерани українці Червоної армії, вони коли зустрічаються, і в них нема протиріч ніяких між собою, бо вони розуміють все, а ви вносите. Хоч якогось і ви ветерана. Сьогодні починаєте ці всі свати, як він відноситься до УПА. Сварка зараз у нас в студії. Все. Сварка зараз у нас в студії. Пане Андрію, пане Миколо, з повагою до вас все. Ні. Да, до пана Олександра буде запитання. Пане Олександре, ви... Чому у нас... Так відбувається. Чому у нас такі суперечки взагалі притаманні? І як нам знайти спільну мову всередині країни, якщо у нас два політики не можуть порозумітися? Ну, ви знаєте, країну з непередбаченою історією вперше назвали Радянський Союз, до речі. Коли переписували зміною генерального секретаря, переписувалися історичні факти. Тому ми тут, в принципі, незважаючи на закон про декомунізацію, ми наступники Радянського Союзу, вони теж так любили. Інша справа, що у нас дійсно історія важка вона з протиріччями, тому що дійсно багато хто з людей наших, колишніх громадян, вони воювали, вони були в голові різні України. Україна радянська, Україна національна, як національна держава. До речі, про ветеранів УНПА, знаєте, років так 10 тому у нас в агентстві була презентація п'ятитомника «Історія УНПА». І дуже, до речі, раджу почитати, особливо той том, який, де зібрані всі наклади газети УНПА. Вони видавали газету, і там просто по днями, по рокам розписано, з ким вони воювали. Ну, дійсно, воювали і там, із радянською армією, із німецькою, правда, з радянською, я так розумію, більш завзято. Ну, то таке діло. Але на цю презентацію прийшли ветерани радянської армії. Я не можу сказати, що там не було протиріч. Були протиріч. Просто вони потім закінчилася така офіційна частина презентації. Вони годину спілкувалися один з одним. От я просто за цим спостерігав. А про що вони... Уже off-the-record, правильно я розумію? Ну, так, да, ці камери вже пішли, вже нікому це не потрібно було. А вони розбирались з одним. Розмови були такі. А чому вона стріляла в такому році, в такому місті? А ви чому? Це була не жорстока така, знаєте, бійка. Вони згадували свою історію, своє минуле. І от мені здається, що головне для нас – це згадувати, коли ми говоримо про війну, згадувати минуле. І не тягнути це минуле всьогодення. Тому що тоді ми ніколи цю війну не закінчимо. Тут просто коли пані Ірина... Знаєте, розуміючи, що це були трагедії кожної, багатьох людей, які воювали з одного боку, з іншого боку. Це взагалі трагічна історія. І, до речі... Знаєте, коли кажуть, мені не дуже подобається вся історія, яка називається там «Побєда», як, в якому варіанті вони її зробили в Росії. Тому що, знаєте, я колись подивився, і багато хто дивився фільм «Государственные похорони», знаєте, Лазніця зняв такий, да? Є такий фільм, раджу теж подивитись, це похорони Сталіна. Там повністю просто змонтовані похорони Сталіна з виступами на трибуні Мавзолея лідерів тодішнього Радянського Союзу. Як ви думаєте, скільки разів за 15, приблизно 17 хвилин виступів всіх тодішніх лідерів згадувалася війна? Те, що Сталін був керівником держави, яка перемогла в війні. Це було один раз. Це сказав Молотов. До речі, не Великий Вітчизняний, а Другий світовий. Подивіться це. І тому, коли це через 50, 60, 70 років починаються всі ці розбірки, знаєте, мені здається, що треба залишитися істориком. От, вони мають дійсно професійно... Я, чесно кажучи, не вважаю історію повноцінною наукою, вибачте, ну так сталося.
Але мені здається, що це питання для них. Розбиратися дійсно, що це було, як це було. А для нас, для кожного з нас, у якого батьки, діди, прадіди загинули там, просто пам'ятати пам'ять, чити пам'ять своїх дідів, своїх батьків, незалежно від того, за кого вони воювали, це наші рідні люди. Знаєте, я не дуже люблю виставляти це на показ. У мене дід, вибачте, був членом воєнної ради 57-ї армії, генерал-майор, але мені в голову ніколи не прийде вийти з його портретом. Ну, це моя власне. Я не заперечую, що хтось це хоче робити. Мені дуже не подобається, коли вся ця історія, вона використовується в нинішній політичній боротьбі. Оце треба закінчувати. Абсолютно. До речі, я не маю на це права, але я журналіст, як? Погоджуюсь. Да. Просто є поточення у пана Антона і пані Ірині, одразу дає йому слово. Я абсолютно хочу підтримати. Інститут наприкінці 19-го року провів опитування фокус-групи з приводу, які історії сприймаються. І всі, особливо молодь, але абсолютно всі, в усіх регіонах сказали, найбільш цікаво мікроісторії, родинні історії війни. Це абсолютно. А що стосується безсмертного полку і портретів, хочу б нагадати, що ця акція придумана в Томську журналістами, не політична. Коли хтось году. Ходить там політиків, да. Немає нас. А що в ній погано? Вона не так придумали. Не політична, не займайтеся політиканством. Да, все, дякую. Да, пані, дякую. Ірина, пані Ірина, у нас дуже складна історія. У нас різні герої. Ми по-різному їх сприймаємо. Що потрібно зараз зробити для того, аби. Ну, вибачте, можливо, це кліше, коли ми говоримо про об'єднання України, як об'єднати, де знайти героїв, де знайти порозуміння, які можуть бути шляхи до компромісу. От мені дуже сподобалось те, що сказав пан Олександр. Є якась оптимальна формула для того, аби забути все погане, згадувати лише хороше, так? І дійти, зрештою, порозуміння, коли українці не їдять один одного, а ставляться з величчю, з повагою до того, що у нас було, і з оптимізмом до того, що у нас буде в майбутньому. Дякую за запитання. Я думаю, що таке усвідомлення прийде тоді, коли ми зрозуміємо, що попри трагічні сторінки в історії нашої держави, попри різність у підходах щодо ставлення до тих чи інших героїв нашої держави, коли ми зрозуміємо, що держава у нас одна, і ми маємо це взяти за основу, це наша альфа і омега, тоді прийде усвідомлення і як розмовляти одним з одним, історикам, політикам, суспільству, яке нас сьогодні дивиться і чекає від нас рецептів, чекає від нас досвідчених, так би мовити, сентенцій, чекає від нас політичних, можливо, заяв, а можливо і кроків, які продемонстрували, що ми розуміємо, що навіть сьогоднішній ефір має стати цеглинкою в фундаменті нашої державності. От якщо ми так будемо ставити питання, повірте, і дискусії будуть мати зовсім інший вимір, і для наших людей, які зараз нас дивляться, будуть набагато кращими. Вони будуть сприйматися як такими, що ми не розділяємо суспільство. Коли пані Ірино, почуйте моє питання. Не будучи істориками, можна я зараз завершу і відповім на ваше питання. Не будучими істориками, і я вважаю, не маючими право давати історичні оцінки постатям, ми діючі політики. От давайте йдемо з професії, йдемо в історію, будемо займатися фахово, як пан Дробович, історією України, і будемо давати оцінки. Я не історик. Але ви сьогодні займаєте посаду керівника Інституту національної пам'яті. Я люблю історію, але не і даєте оцінки, так, від держави. А ми, як політики, маємо їх через законодавство втілювати в життя. І от тоді все вийде. Пан Олександр дуже правий. У нас сьогодні високодостойне товариство. Давайте поговоримо і знайдемо той вірний шлях. Відповідаючи на ваше питання. Про марш у 100 метрах від Офісу президента, про реакцію президента 30 червня, за два дні після того, як відбувся марш, то, можливо, вам, владі, треба діяти на випередження, можливо, приймати такі закони, які б не вносили б розбрат і не сварили б наше суспільство. Який має бути прийнятий закон, щоб розуміти, що такий марш точно не є акцептований владою, принаймні центральною? Я погоджуюсь з паном Ільєнко, це місцева влада, але і вона не була уповноважена, хіба що через суд заборонити. Коли організація звертається і пише у своєму листі, що це буде марш вишиванок, хто може заборонити марш вишиванок? Ба більше, ця організація, як я розуміла, попередньо отримувала кошти з місцевого бюджету на свою діяльність. То тепер треба переглянути, власне... Організація, це з Галичина отримувала ні, кошти? Ні, та, що проводила марш вишиванок. Давайте ми не будемо зараз дійсно спотворювати реальність.
Коли ми говоримо про нашу позицію як фракції, ви її чули, ви її бачили. Мою особисту, Інституту національної пам'яті, усі засудили такі кроки. Ну просто засуджувати це ж не діяти. Законом. Добре, сплатить чоловік, який, не знаю, що він робив, зігував, показував тризуб. Ну це має суд визначити, я так розумію. Ну, безумовно. Я не можу давати йому оцінку, я не суд. І тут питання, є моральний камертон, є люди, які постраждали від Холокосту, є Україна, яку ми маємо будувати. Якщо люди, які зігують, не розуміють, дійсно сила примусу, сила закону має працювати. З іншої сторони, якщо в парламенті до трибуни виходить опозиційна платформа «За життя» і в руках, наприклад, когось з них на портреті пан Жуков. Скажіть, будь ласка, як це екстраполюється потім на вулицю, як це сприймається частиною суспільства, який політичний імпульс ми подаємо суспільству, яке потім дозволяє собі в такий спосіб трактувати нашу політичну політику. Я лише закликаю бути політично відповідальними. Була репліка, і якщо є можливість в парламенті до трибуни, де на основній фасадній частині є тризуб української держави, можливо, не виносити пана Жукова, якщо є потреба. Давайте прояснимо позицію. Так, це пане Микола. Запитання, я перепрошую, якщо є потреба когось зі своїх рідних, і тут я погоджуюсь, мікроісторії, ви зараз розповіли про своїх рідних, так, які постраждали. Та не уводіть тему, скажіть, чим Жуков преступник? Це зробити в переддень Дня перемоги. Будь ласка, до себе на сторінку. І показуємо от свою так власть розмовляють сама собою. Ну, тоді, тоді ви ставите, розумієте, пані Ірино, ви ставите діагноз, але не даєте ліки. Ви кажете, що марш це погано, але що з цим робити, ми не знаємо. Не виходить з вами відповідальність політики передовсім показати суспільству, як ми маємо себе поводити з повагою, з толерантністю, неконфліктно і не намагатись використовувати в своїх політичних цілях. Просто була репліка до опозиційної платформи. Давайте дамо змогу представникам відреагувати. Це питання, напевно, до вас. Я виходив до трибуни. А що у вас в руках було? З портретом свого дідуся, який вивав під Сталінградом. Далі, ви вийшли з портретом дідуся. Пані Верещук, секундочку. От конкретне запитання. Цим законом заборонена реклама, ну, скажімо, показ радянських діячів, але комуністичної партії. Зроблено виключення для тих, хто боровся з фашизмом. Скажіть мені, будь ласка, і всім телеглядачам, чи боровся Жуков з фашизмом? Чи заслуговує він на те, щоб бути визнаною постаттю, як людина, яка боролася з фашизмом? Да чи ні? Ми знову йдемо в деталі і не говоримо про реальні історичні наративи. Коли ми називаємо прізвища, коли ми деталізуємо в парламенті, у нас, в найвищому представницькому органі держави, то треба чекати, що знайдеться група, яка візьме Степана Бандеру, Романа Шухевича, вони виносили мільйон разів. Знову чвари, так, все. Все, знову чвари, пане, ми ні жодним чином не дійдемо до компромісу. Від вас хочемо почути компроміс. Поважним. Є учасник ефіру, який ще не мав слова. Пан Євген, як ви ставитесь до того, що зараз в студії, по-перше, відбувається в контексті, ну, ось таких чвар, так? Політика вже почалася. І до того, що було на вулиці, так? Те, що відбувається в студії, це чудова ілюстрація того, що відбувається у суспільстві. Воно в нас дуже складне. І багато хто просто цього не усвідомлює. Складність цього суспільства. Дуже складна регіональна ідеологічна ситуація. І от тут я дуже, от я бачу оці розбіжності, вони викликані реальними розбіжностями в оцінці ситуації, в ідеологічних поглядах. Все це відзеркалюється в громадській думці. І, до речі, є багато дуже розбіжностей, де країна поділена майже навпіл, де є там 60-40 і так далі. Я б міг би їх тут багато приводити, або тих. Так треба у цьому відшукувати те, що реально може поєднувати нас. Що, наприклад? Ну, давайте хороший приклад, я не веду. Як ми вирішили проблему? От 9 травня, це день, ми знаємо, який Сталін, він вимагав, щоб був радянський, участь у підписанні капітуляції. Тому не 8-го підписали союзники, а 9-го вже з... Ну, історично так страпили, що люди цей день святкують перемогу. І в свідомості більшості українців, до речі, цей день приймається.
Але ж ми йдемо в Європу. Тобто треба приймати 8 травня з його днем примирення і скорботи. Що зробили ми? Дуже розумну річ. Ми визнали обидва. І саме таку позицію підтримує більшість населення України. Це не неправда. Саме таку позицію у нас є графік опитуваннями підтримує. А давайте подивимося ці опитування, попросимо режисерів вивести на екран. Тому що це останнє соцдослідження, проведеного фондом демократичні ініціативи. 40% опитаних вважають, що потрібно святкувати обидві дати, 8 і 9 травня. Третина вважає святом лише 9 травня. І дуже цікаво, як відповіді залежать від регіонів, тому що на заході нашої країни 9 травня вважає святом лише 7% опитаних. Да, то давайте, будь ласка, ви тоді вже завершите думку свою в контексті ось цієї інформації, пане Євгене. І запитаємо... Для 40% я б от чим би хотів завершити, до речі. У нас найбільш бурна дискусія з того приводу, треба нам засуджувати суворо от такі марші на честь тих, хто був у СС Галичині, чи не треба. Є таке, будь ласка, у Галичині багато таких думок, що їх засуджувати не треба. А я наведу власний приклад, власний, своєї історії. На початку 90-х років, я був тоді ще відносно молодим вченим, але вже потрапив на такий широкий міжнародний науковий форум, куди прийшли всі лідери української діаспори побачити українця, який виступає на такому форумі, єдиного. І пані Ярослава Стецько, яку, я думаю, багато хто з моїх колег, друзів знає, хто вона така. Вона дружина лідера, всесвітнього лідера українських націоналістів. І вона запросила до себе, додому. А її чоловік був метранпажем митрополітчої типографії. А його батька служив СС Галичина. І вони разом вважали потрібно вибачитися переді мною, як представників молодої України, за те, що так сталося. І єдине вони вважали, що виправдовувала батька того чоловіка, те, що він був в обозі. Він ні в кого не стріляв. Вони розуміли, вони знали, що таке війна. І вони розуміли, що СС – це все. Достатньо сказати СС і більше ніяких дискусій на це. Зрозуміло. Дякуємо за... цей екскурс. До пана Олександра звернемось. У нас просто зараз буде реклама, ми знаємо, що вас потрібно відпускати. В завершення скажете декілька слів? Да ні, ви знаєте, я згоден абсолютно з паном Євгеном, тому що те, що про що ми говоримо тут голосно, да, це настрої суспільства, от вони в цих діаграмах, і ці настрої нікуди не дінуться найближчі роки, давайте чесними буде, ніхто не може перемогти остаточно, да, є більшість відносна, яка поважає його свята, є люди, які вважають, що потрібно залишити одне. Я можу сказати одне. Час вилікує. Час. На жаль. Часу, я думаю, потрібно буде багато. Це не день, не два, не місяць, не рік і навіть не п'ять. Так що потім... Головне, щоб ми через 5-7 років не почали переписувати історію знову. От, і в нас не з'явилися нові підручники історії. Чесно кажучи, за моє життя вже набридло чекати нову історію. Дякую за участь в ефірі вам, пане Олександре. Зараз ми мусимо піти на коротку рекламу. Пане Борисе, ми з вас почнемо після реклами за 3 хвилинки. Шоу «Мерчі війна». Ми продовжуємо шукати відповіді на питання, як зробити так, щоб історія нас не роз'єднувала, і що нам, де знайти тих лідерів, де знайти ті точки, які б нас об'єднували. Перед рекламою ми обіцяли надати слово пану Борису. Давайте ще раз нагадаємо, хто це. Голова Всеукраїнської асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто та німецьких концтаборів. Пане Борисе, ми розуміємо, до чого призводить, чутно мене добре? До чого призводить ось така радикальність в поглядах, так? Ви на собі це безпосередньо відчули, зокрема ось ті жахіття історії. Скажіть, будь ласка, що зараз сучасній Україні, лідерам України,
потрібно зробити для того, аби, по-перше, це ніколи не повторилось, а по-друге, щоб не було ось таких жахливих проявів, які ми зараз, на жаль, спостерігаємо? Я начал с того, что как жертва Холокоста, мне стыдно за то, что 80 лет спустя после войны, такой страшной войны, проводят такие марши. Я не только жертва Холокоста, и во время этой войны погиб мой отец, сгорел, погиб в бою, сгорел в танке мой дядя. И мы остались живы, потому что Красная Советская Армия нас освободила, и не только нас, а вместе с антигитлеровской коалицией освободили мир, Европу от нацизма. Поэтому... Но второе, я историк. Я до 2004 года работал ведущим научным сотрудником в Институте мировой экономики и международных отношений. О Холокосте я собрал очень много материала и опубликовал 6 больших книг у нас в Украине и в Германии. 2 большие книги, и в Англии 3 большие книги. 2 я принес, и сейчас подарю тому, кому это интересно. К чему я веду? Я прекрасно начитан по проблемам Холокоста. И для нас это болезненные вопросы. Для меня особо болезненно, потому что нашу семью спасла от гибели украинская семья Самбурских. Килина Самбурская, Пилип Самбурский и их дочь, мамина подруга Аня Самбурская. Яд Вашем присудил им звание праведников народа мира. С этой внучкой, которая еще в Шарграде живет, мы в очень хороших, близких отношениях и прочем. Но я говорю, что я историк, и поэтому много читал о проблемах Холокоста. И, господин Ильенко, целая куча людей в Германии, во Франции, в Канаде, в Швеции и в некоторых других странах, в Польше, очень пытаются и во Франции честно разобраться с проблемами Холокоста. И почему-то очень много пишут о антиеврейских акциях наших представителей нашей Украины. Если хотите, я могу дать вам целую кучу библиографий. Немецкий ученый написал большую книжку, где привел примеры 24 странах Европы, такие же самые, или, может быть, не так жестоко и не так коварно относились свои люди к своим соседям, евреям. Это было в нашей истории. Я пишу об этом. И дай Боже, не дай Боже, чтобы это повторилось. И все это началось со слов нетерпения, со слов злости, и все это началось с этих маршей. Поэтому, когда я смотрел ваши марши свободы, мне становилось плохо. Когда я смотрел этот марш, вышиванки и прочее, я прекрасно знаю, к чему приводят эти марши. Об этом так много написали замечательные ученые. И об этом так хорошо пишет Ярослав Грицак, наш украинский ученый.
прекрасна його перша стаття в журналі «І» об антиєврейських акціях українців. Прекрасно в своїх роботах пише він це. І як один із виводів у нього є, я об этом пишу в своїх статтях і прочее, цитирую його, що ці люди хотіли построїти Україну, але Україна тільки для українців, Україна Юденфрай, без євреїв, без поляків, без русских. Поэтому моя реакция на это. Это первое. И второе. Я говорил, что я не очень, мне не очень нравятся такие сборища. По той причине, что, и я с вами полностью согласен, проблемами науки должны заниматься ученые. Политики пусть занимаются своими другими. Пусть они создадут такую жизнь, чтобы не стыдно было жить в этой стране. И чтобы эта жизнь была такая, чтобы она не вызвала неприязнь одних к другим, и чтобы это не вызвало повторение того, что уже было в нашей истории. Вот поэтому я пришел сюда. И, к сожалению, я смотрю на мир и на события в нашей стране с некоторой долей пессимизма. Пане Андрію, так, напевно, до вас була репліка. Так, це дійсно, я звичайно ставлюся і до вашого віку, і до вашої життєвої долі. Тому ми якби трошки в цій ситуації, ну, оскільки... Вибачте, гучніше просто. Так, я намагаюся, так. Але я багато чого ви сказали, з чим я можу погодитись, але деякі речі я категорично не можу погодитись. Тому що коли ви кажете, що ті люди, які боролися, наголошую, за незалежну Україну, вони боролися за Україну, як ви сказали, без євреїв, без поляків і так далі, на жаль, це неправда. Тому що якщо ми візьмемо ідеологію тих людей, які створювали українську повстанську армію, де, до речі, було дуже багато євреїв, наприклад, лікарів, тих людей, які, як Роман Шухевич, чия родина рятувала, от ви розповідали про сім'ю, яка врятувала вашу сім'ю українську, сім'я Романа Шухевича, командира УПА, врятувала єврейську дівчинку від Голокосту. І ви знаєте, от мені здається, що кожен народ має право на своїх героїв, і кожен народ має право на свою державу і на свою історичну пам'ять. Як це мають право євреї, які вшановують своїх жертв Голокосту? І я вважаю, що це була жахлива, страшна трагедія в історії людства, Голокост, але і Голодомор. Це була страшна трагедія українського народу. І, на жаль, на превеликий, держава Ізраїль не визнає Голокост геноцидом українського народу. Мені б дуже хотілося, щоб це змінилося. І я хочу сказати, що той страшний, абсолютно нелюдський час, який пережили і українці, і євреї, і всі представники інших народів, вони сьогодні нас врятує тільки одне, тільки правда. От якщо ми будемо говорити правду, вона нас врятує. Якщо ми будемо говорити радянськими пропагандистськими міфами, що українець, який бореться за незалежну Україну, дорівнює фашист і антисеміт, це неправда. Тому що в усіх абсолютно, в скрізь країнах Європи, де була німецька окупація, нацистська окупація, був певний відсоток людей, які були ідейними там прислужниками, колаборантами, які брали участь в злочинах, в переслідуваннях євреїв і так далі. Це було в кожній країні, де прийшла німецька окупація. І в Польщі, і в Франції, і в будь-якій іншій. І, на жаль, це було і в Україні. Але ототожнювати це з українським визвольним рухом, Степан Бандера всю війну майже просидів в німецькому концтаборі. Його братів Степана Бандери вбили в німецькому концтаборі. Ярослав Стецько, про якого вже сьогодні згадували, він був в німецькому концтаборі. І говорити, що ці люди, от ми вийдемо зараз в центр Києва, біля оперного театру стоїть дошка Дмитру Мирону Орлику, командиру ОУН на східноукраїнських землях, його вбило гестапо біля оперного театру. І тому говорити про те, що всі ці люди, вони були колаборантами, вони боролися за незалежну Україну. Так само, як, наприклад, Мінахім Бегін, герой Ізраїля, потім прем'єр-міністр Ізраїля і лауреат Нобелівської премії миру, він під час Другої світової війни був лідером бойової організації «Іргун», яка боролася з британською адміністрацією Палестини. В той час, коли
йшла війна з Гітлером. Але це не означає, що він не герой Ізраїлю. Це людина, яка боролася за незалежний Ізраїль. Тому от, коли буде рівні умови для всіх і правда, от правда нас об'єднає. Бо я розумію, що ми маємо засудити Гітлера, його страшні злочини проти євреїв, проти всіх інших народів. Але ми маємо засудити і Сталіна. Тому що я ще раз кажу, Сталін – це таке ж саме зло і такий же злочинець. А може і більший, тому що українців він був більше, ніж Гітлер. Це факт. Тому що, якщо ми подивимося, скільки Сталін вбив під час трьох голодоморів, в тому числі післявоєнного голодомору в 46-47 році, то він зробив Україні дуже багато зла. І ми повинні це пам'ятати. Я полностью с вами согласен, что правда должна быть. И если бы она была правда, у нас сегодня не было бы, может быть, такого разговора. Но не правды. А ученые этим занимаются. Политики не читают то, что они говорят. Когда приезжал из Германии молодой человек с докладом о Бандере, какую организацию, как вы встречали его? Давайте я расскажу. А надо, вы же не дали ему возможность нигде выступить в Украине, хотя приглашали. А у посольства вы организовали такой демарш. А надо было просто послушать его и выставить нашего представителя. И это был бы нормальный разговор нормальных людей. Тогда правда. Но если у меня свое мнение, а вы не даете мне возможность высказать это мнение, вы говорите то, что мне все это известно, только для того, чтобы сейчас по телевизору услыхали ваши слова. Я привел слова Ярослава Грицака, прекрасного украинского ученого. Читайте внимательно. В свое время он написал очень небольшую статью. И смысл такой, что Украина идет в Европу, все остальные страны бывшего соцлагеря, которые тоже шли в Европу, они признали свои ошибки. У нас тоже были. Во всех странах коллаборация была такая. И он очень мягко сказал. Мы, львовяне, должны об этом первые сказать. Маленькая статья. В интернете есть это все. После этого было столько много откликов. Ты запроданец. Ты такой, ты сякой. Буквально чуть ли не матом. У него статья такая, а отзывов громаднейшее количество. Это никуда не годится. Зрозуміло. Во всех странах признают, что да, было в нашей истории темные пятна. И говорят об этом. Ничего страшного в этом нет, потому что это было уже 80 лет тому назад. Позиція зрозуміла, пане Борисе. Дякую ще раз дуже. Як примиритися з історією? Напевно, це питання, пане Микола, пане Антоне, до вас по черзі. Я, ви знаєте, от, треба, ми кажемо, що ми не історики, ми не маємо розмірковувати. От просте питання. От ми говоримо закінчення Другої світової війни. Друга світова війна почалася 1 вересня 1939 року і закінчилася 2 вересня 1945. Дата 8 травня – це дата капітуляції фашистської Німеччини, яку відзначали в Європі, і ми завжди, от всю нашу історію, я зараз не кажу про там те, що було до 91-го року, я вважаю, що це може бути темою окремої дискусії там, про декомунізацію і так далі. Але те, що було з 91-го року по 2014-й, ми поважали дату 8 травня, те, що святкували в Європі. У нас День скорботи завжди був. Тобто Велика Вітчизняна війна – це 22 червня 41-го, 9 травня. І для нашого народу День скорботи – це було 22 червня, тому що це початок страшної війни, яка коштувала мільйони життів і фактично зруйновану країну. Якщо ми говоримо про те, що нас може об'єднувати, то я з повагою до всіх ставлюся. Але те, що в УПА не було гасла «Україна для українців» – це неправда, тому що
ідеолог УПА, це пан Данцов, у нього чітко записано Україна, Україна для, Україна, Україна для українців. Якщо ми говоримо про те, що нас може об'єднувати, якщо ми говоримо про те, що нас може об'єднувати, ми маємо поважати те, як живуть, тобто з 39-го року по 41-й, на Західній Україні було зовсім інше життя. І коли люди не хотіли жити в Радянському Союзі, радянська влада відносилася до них відповідно. І це потрібно розуміти, і це величезні трагедії людських життів, якої б ідеології ці люди не притримувалися. Але ми з 91-го року по 2014-й на Західній Україні шанували Бандеру, Шухевича і так далі, але не заважали в іншій частині країни, тобто на Південному Сході, в центрі країни, святкувати 9 травня, шанувати дійсних героїв. Якщо ми будемо таким чином відноситися, на сьогоднішній день, пані Ірина, ви нічого не змінили, якщо говорити з попередньою владою. Якщо говорити про те, що відбувалося в країні з 14 по 19, те, що ви обіцяли на виборах, абсолютно нічого не змінилося, тому що одна частина країни примушує іншу частину країни жити по-іншому. І коли в Одесу, мою рідну Одесу, приїжджають абсолютно чужі люди і розповідають, що Одеса – це бандерівське місто, ну для мене це, я, ви знаєте, я хвилююся, тому що я живу в Україні все своє життя. Я голосував за незалежність, і коли ми, але я голосував за незалежність, коли ми дійсно різноманітна країна, коли ми багатонаціональна країна, коли ми багатомовна країна. А коли нам з 14-го року розповідають, і на сьогоднішній день будь-який продавець в будь-якому магазині заплатить штраф, якщо він буде розмовляти з покупцем російською мовою, це абсолютно ненормально. І дуже багато можна таких прикладів привести. Да, ми маємо, якщо ми говоримо про об'єднання, об'єднання – це велика, сильна Україна. Дійсно незалежна, по-справжньому незалежна, економічно сильна. От і поважаючи іншу точку зору. От я ніколи не спілкувався з керівником Інституту національної пам'яті, але те, що я бачив з екранів телевізору, його вислови, і те, що він говорить, ну, скажімо, поза екраном, це абсолютно, ну, як на мене, нормальна людина, яка схильна до дискусії. Але те, що я бачив телевізорів в офіційних промовах, це не можна сприйняти нормальному громадянину України, який дійсно любить свою державу. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, от те, на чому закцентував увагу пан Микола Скорик, чому з кожним роком ось це протистояння, вибачте, між 8 і 9 травням чим більше загострюється. А політики на цьому, як ви розумієте, вони просто не сидять там, склавши руки. Вони на цьому добряче спекулюють, тому що є, зазвичай, умовно, два табори. Один підтримує 8, інший 9, умовно кажучи. Ну, от коли вони заполишать людей в спокої, і як розібратися от саме з цією історією, скажіть, будь ласка, при всій повазі до політиків, але, на жаль, ця проблема є. Ну, я думаю, що от та політизація, про яку ви говорите, вона дається в знаки. От, до речі, пан Микола сказав про начебто відрізняється позиція, справа в тому, що, як правило, в кулуарах мені цікаво ставити запитання, як люди думають, чому люди вважають так чи інакше, і позиція моя не відрізняється. От, наприклад, ви кажете про Велику Отечественну війну. Я поважаю право людей шанувати... Але в законодавстві цього немає. Це є в законодавстві. Ви змінили 9 травня на перемогу у Великій Вітчизняній війні, на перемогу у Другій світовій. По-перше, хочу підкреслити вам, а Друга світова закінчилася, що я нічого не міняв. Це прерогатива законодавчого органу. Закон. Перемога над нацизмом. Перемога над нацизмом у Другій світовій війні. Давайте, пане Антоне, перемога у Другій світовій війні. Почитайте закон. Давайте над нацизмом, це правда, я також перевірив. Давайте пану Антону дамо змогу завершити. Про перемогу. Я просто нічого не змінював, бо в 2015 році навіть не до виконавчої влади не мав ніякого відношення, тим паче не до законодавчої, яка встановлює подібні речі. Другий важливий нюанс. Ми маємо бути послідовними і чесними перед собою. От, наприклад, була дискусія про Сталіна. Давайте будемо чесними. Свіже опитування, яке сьогодні ми демонстрували. 62% людей, 62% в усіх областях, в усіх, південь, схід, вважає, що Сталін негативний персонаж для української історії. 62%. І навіть на сході і півдні понад 30% вважають, що в кращому випадку він суперечили. І позитивний, і негативний. Так вважає більшість завжди. Так вважає, нічого не змінилося. Так вважає більшість. З дуже простої причини. Я, до речі, розумію, ну, от, пан Андрій
поставив пану Олександру запитання, точніше, пан Олександр поставив пану Андрію запитання про тероризм. Очевидно, що пан Олександр, Олександр Сталіно-Ленінович не може з розумілих причин. Не умнічайте. Перепрошую? Я ще раз говорю, не умнічайте по іменам і фамілії. Ні, я давайте говорити по ділу. Ви ж сідовласий вже дядя. Я говорю по ділу, ну, з дуже простим. Давайте по-нормально. Це частина сімейної історії. Це дуже важко і болісно сприймати, коли є частина традиції, так я вам отвечу. Стається... Значить, смотрите. Так, прошу. Вам отвечу, щоб ви немножко понимали, о чем идет речь. Значить, когда я спросил у своей бабушки, почему именно так назвали отца, она говорит, это страх, который тогда преобладал среди людей, потому что репрессии, потому что в Ржищеве, где она проживала, соседский ребенок одел пионерский галстук на козу, и отца вечером забрали и больше никогда не видели. Поэтому, когда вы тут рассказываете о том, что нужно кого-то там из-за Сталина-Леновича и так далее, поэтому вот послушайте меня, я вам скажу дальше. Смотрите, у вас у каждого своя правда. У Андрея Ленка своя правда, у вас своя правда. А я вам скажу, что если говорить о правде, она вся изнасилована разными режимами. Вот вы говорите, Сталин уничтожил количество такой-то людей. Так. А времена какие тогда были? Давайте посмотрим. В США сколько людей уничтожено аборигенов, местных индейцев? Говорят, до 90 миллионов, читаем статистику в соцмережах. Дальше. Мы говорим сейчас, давайте коснемся про те колонии, которые были под Великобританией, Португалией, Данией. Что происходило там? Что так, с африканскими странами происходило? Ну, поэтому, смотрите, ряд. Всех Сталин, нужно Гитлер. Наказывать. Или же всех простить. Правильно? Мы относимся к христианам православным. У нас ключевые вещи. Для того, чтобы примирить людей, есть простая вещь. Человек прощает, и тогда только он прощен. Если мы хотим перевернуть страницу, не навязывайте вот это, давайте друг другу простим то, что было, и больше к этому не возвращаемся, как на исповеди. Один раз исповедался один грехом этим, два раза Господь говорит, мне это не исповедуй. Поэтому, когда мы один раз перевернем эту страницу, мы к ней больше возвращаться не будем. Вот это будет правильно. А не рассказывать о том, вот эта правда у нас такая, а вот эта правда у нас такая. Готовы все перевернуть. Понимаете, о чем я говорю? Александр, поэтому мое отчество не трогайте. Пане Александр, чему я не вам это, не вам говорить про принадлежность мою по отчеству. Не, почекайте. Вибачте, послухайте мене, будь ласка. Почекайте, будь ласка. Да. Я сказав, що особиста історія родини, яка закарбована, теперь навіть давайте в імені, коснемося має правди. Значення. Насчет і того, ваша що історія, яку ви сказали, ми говоримо насправді том, дуже корисна для всіх, хто це говорить о тому, що євреї ніяким образом, або там поляки, або ще хто-то, не касається вашої ідеології. В 2000-х годах в Ютубі кожен чоловік зараз може зайти і посмотрети. Ваш руководитель, Олег Технебок. Ну, это правда или нет? Скажите, это правда или нет? Это правда. Я, ну, я открываю кажи, в Ютубе сейчас, и вот можно тут на экран вывести, где он конкретно говорит про жидов, про москалів, про поляків. Вот что он говорит, конкретно уничтожать. На это все на фоне палатки. Зараз буде судовий позов про це ще. Ну, давайте ще раз. Дивіться, я вас прошу. От, пане, ну, давайте ще раз. Значить, депутат, щоб без судових позовів. Значить, дивіться. Ви зразу мене пугаєте судовими позовами. Давайте в YouTube зайдемо і посмотримо. Я пояснюю вам просту річ. Конкретно це змонтоване відео, де, до речі, нема то, що ви говорите, про уничтожение, навіть там нема цього. Значить, є рішення не тільки всіх українських судів. Є рішення німецького суду декілька років назад. Ви знаєте, як в Німеччині ставляться до нацизму і до всіх цих речей. Так от, рішення суду, яке визнає, що газетська німецька газета Süddeutsche Zeitung, яка написала от подібне те, що ви сказали, її змусили виправдатися і написати спростування. Я, до речі, підтверджую, бо я також читав цю новину. Вибачте, будь ласка, далі реклама на НТН і повертаємось до прямого ефіру. Залишайтеся. Чи війна? Ми продовжуємо говорити і шукати відповіді на питання, що нас роз'єднує, що нас може об'єднати. І перед тим, як розпочати нашу програму, ми записали у людей, українців, кого вони вважають своїм героєм минулої сучасності. Сталіна там немає, на щастя. І зараз я пропоную послухати, що кажуть люди, хто для них герой сьогодні. Корольов, який участвував
в запуске первого космонавта вообще в мире, Юрия Гагарина. Людмила Павлюченко, вот это снайпер, советский снайпер, которая больше всего поразила врагов. Богдан Хмельницький, дуже важливий для України як постать. Пан Жадан, як герой, ну, в смысле, герой і літературний творець сучасний. Я би назвав, мабуть, Ліну Костенко. К сожалению, ми не вирощуємо. Всі уїжджають. Уїжджають за границі, де їх більше цінять. Где они могут. Ну, так, такое вот как бы мое мнение. Да. Вот есть такая у нас микробиолог Ольга Голубовская. Вот этой бы я дала героя Украины. Она в самом пекле с ковидом сама чуть не умерла. А я сейчас смотрю героя. Ну скажите мне, за что героя дали Наде Савченко? Я не пойму. Я считаю героем Чорновола, який багато зробив для незалежності України. І тих всіх простих воїнів, які полягли за Україну. Степан Бандера, Шептицький. Тарас Шевченко, Іван Франко. І, напевно, український воїн, який зараз захищає нашу територію. Я вважаю Романа Шухевича справжнім героєм, Йосипа Сліпого і Андрея Шептицького. Андрій Шевченко, звісно, в першу чергу, Віталій Кличко. Потому что, ну, как бы, история Украины для меня это больше вот сейчас происходит. Покійний Чорновіл, бачите, він правдивий чоловік був, який, може, Україна пішла б по другому шляху розвитку, а не пішла б не знаю куди. Так, це те, що ми почули, зокрема, в контексті, хто для людей є героями, так, пані Ірино? І до цього в цій студії ми говорили про героїв, про антигероїв, для кого це герої, для кого це антигерої. Пан Ярослав Грицак, якого згадували, відомий історик, він написав одну статтю, який сказав про те, що є так звана британська модель примирення. Вона полягає в тому, що є спільна країна, є різні герої в цій країні. І якісь погані вчинки одного героя ми забуваємо всі разом, звеличуємо лише те, що він зробив добре для цієї країни. Так само це стосується і інших героїв, для кого ці люди не є героями. Так? Ми забуваємо всі погані вчинки і звеличуємо все найкраще. Скажіть, будь ласка, в нашій країні зараз можлива ось така формула, можливо застосувати те, що пішло б на користь нашій державі, виходячи з британського досвіду? Якщо б в нашій країні та британський парламент з його традиціями і історією та британську свідомість, не знаю, та політичну культуру, чи писав пан Грицак про те, так, і політичну культуру, і відношення до історії. Бо якщо ви подивитесь, як британці відзначають День пам'яті щодо воєн, так, і Першої світової, і Другої світової, у них у листопаді є один день, коли вони відзначають і схиляють голови у молитві за всіма полеглими у війнах. Оце відношення. І я вважаю, що нам теж треба шукати свою модель. Я не знаю, чи така модель, яка є запропонована і сьогодні працює в Британії, буде працювати у нас. Думаю, поки що ні. Але єдине, щоб ми мали обговорити між собою як політики, я зараз апелюю до колег по парламенту, до тих, хто були в парламенті, можливо, будуть. Ми маємо навчитися говорити про складні питання, болючі для нашого суспільства, які розділяють наше суспільство, толерантно і з любов'ю, розуміючи, що ми будуємо майбутнє. Минулого не змінити, людей не воскресити, їхні вчинки не змінити. Це дійсно правильно, нам треба визнати. І коли ми говоримо про біблійну істину «прощай», то треба казати і «проси прощення». Яка є формула у Європі? Прощаю і прошу прощення. І нам треба вчитися теж просити один в одного прощення. І тоді ми знайдемо той шлях, а можливо, коли політики не будуть допоможе. Втручатися в це, тоді люди між собою знайдуть ось такий компроміс. От сьогодні, коли я слухала дискусію, ми тут з паном Головахою якраз обмінялись думкою, що, напевно, на законодавчому рівні, бодай би на якийсь час, та заборонити політикам давати оцінку історії, яка була. От зараз ви чули людей? Запитали, хто є героєм і на Заході, і на Сході. Воїн, який захищає нашу Україну. Ось про що ми маємо говорити. Знаєте, є різні оцінки, хто такий герой. От я вам скажу, як сказано старішинами Єрусалимського храму II, коли захватив Олександр Македонський. Так на вопрос, кого вважати героєм, вони відповіли, героєм ти маєш вважати того чоловіка, який перевратив врага твоєго в друга твоєго, ненавидящего тебя, в любящего тебя. Там не сказано, что он защищал и улюбивал.
или еще что-то. Именно так сказано. Ненавидящего тебя, влюбящего тебя. Вот этого человека ты считай героем. Пане Євгене, питання до вас. Напевно, чому у нас на 30-й рік незалежності історичні дати викликають такі суперечки? Чому в нашої держави немає єдиного курсу, єдиного шляху? Або якщо цей шлях є, то він такий хиткий. Чому? Адже ми незалежна країна зі своєю історією, по суті, мали б бути. От ви знаєте, дуже смішно, коли ми посилаємося, скажімо, на досвід Великої Британії. Оця нація британська, вона існує століттями, багато століть. А наша по всьому міру. А і тільки то, що не з Індії зробили. Існуючи багато століть, вона має досі дуже багато проблем з окремими складовими цієї британської країни. А ми існуємо 30 років як незалежна держава. 30 років. І досвіду у нас майже нема. Вибудовування усієї потрібної атрибутики і того, що називається символічним простором. Отут до цієї проблеми декомунізації. Справа не в тім, я, наприклад, вважаю, що це треба робити дуже поступово і дуже обережно, тому що жити в старому символічному просторі, де на кожному кроці стояв Ленін, не можна вже. Це правда, бо ми вибудовуємо зовсім іншу державу. І ті символічні постаті, вони просто не дадуть її вибудувати. Але все це треба робити спокійно і неквапливо. До речі, так і вважає більшість населення України. За згодою, спокійно, поступово, крок за кроком. Без приниження людей. Щоб не викликали, що вони зранку проснулися, а вони щось зруйнували. А вони не хотіли. Вони не хотіли, їм перейменували. Треба завжди, чим більше ми будемо проводити обговорень публічних, пояснювати з приводу кожного перейменування, тим буде краще для нашої країни. Але чомусь кожне громадське обговорення зводиться до вказівки з центру, наприклад, як було з тими самими горішніми плавнями. Ні, це нас просто... Я нікого не звинувачую, до речі. Буває. Я не звинувачую нашій владі дуже важко, бо дійсно нема досвіду державного будівництва. А вибудувати усе в державі за кращими зразками дуже важко. Але це тому саме треба робити все це спокійно і без ексцесів. Бо ми можемо отримати, і враховуючи, що в нас на кордонах стоїть армія, яка не дуже визнає нашу незалежність, як з'ясували взагалі, нам треба бути дуже обережними. Дуже обережними, коли ми такі речі, як декомунізація, скажімо, проводимо, коли ми проводимо перейменування постійні. Спокійно, неквакливо робити це треба, але головне, щоб це не викликало образу у людей. Пане Євгене, на що атрибутики? От ви яскравий приклад. От дивіться, у нас в 15-му році, от зараз, в 15-му році, 200 років Шевченка відзначали. 200. Чи в 14-му, так? 200. А жодного пам'ятника не було відкрито, жодного. А 50 років тому, на 150-річчя, комуністи 200 пам'ятників встановили. 200. Я абсолютно згоден. Розумієте, це комуністичне? Ні. Але це ж ви знаєте, це за планом. Комунізм за планом, а у нас без плану. Штампує героїв. Бо це релігія. Пане Антоне, ми заговорили... Культуру, що ми жили в окупації, нам розповідають тепер. Ми заговорили про декомунізацію. Про декомунізацію ми заговорили. В чому ж утискали? Питання до пана Антона. А було дійсно нав'язувалося. Зараз зрозуміла абсолютно. А в чому ж так Шевченка нав'язувалося? Якщо вже заговорили про декомунізацію, у Катерини є запитання до пана Антона. З 15-го року у нас почалася декомунізація. 50 тисяч вулиць перейменували за цей час. Якщо не помиляюся, 1600 пам'ятників Леніну повалили, 1300, 1600 інших. Так, демонтували. 2,5 тисячі всього, скажіть, серед них 1400 пам'ятників. Скажіть, будь ласка, наразі скільки залишилося нам змінити назву вулиць,
позбутися від тих пам'ятників. І от якщо підсумовувати підсумки декомунізації за 6 років, що вона дала? Чи змінила вона уявлення в наших людей, їх свідомість? Я детально відповім на це питання, але спробую вчинити так, про що говорила пані Ірина Верещук, про примирення. І завтра 8 травня, День пам'яті і примирення. От я до рекламної перерви, маючи абсолютно стереотипне уявлення про ім'я по батькові пана Олександра Качного, Сталіна Леніновича, вважав, що він, маючи таке ім'я по батькові, не може критикувати чи критично ставитись до Сталіна. Я помилився, і я перепрошую за свої упередження і своє таке упереджене ставлення пана Олександра. Гідний вчинок. І я дякую за те, що він розповів історію. Так би всі порозуміння б знаходили. Як у його батька з'явилося цим. Це надзвичайно цікаво. І я вам вдячний за цю історію. І я ще раз дуже перепрошую. Тепер відповідаючи на запитання про декомунізацію. Звісно, за 6 років неможливо змінити радикально свідомість і так далі. Очевидно, що декомунізація – це не тільки публічний простір. Це важлива частина публічного простору, бо символи ніколи не мовчать. Антоне, задача така – змінити свідомість, чи яка саме задача? Кожна нація, кожна країна. План монументальної пропаганди Леніна. Він в чому взагалі полягав? Навіщо вони, цитую, «сністі етих істуканов»? Пускай трудовий народ снісет етих істуканів. Україна, до речі, дуже часто вчиняє значно цивілізованіше. Там на Сумщині є парк радянського періоду, куди туди в музей переносять. Не завжди. Буває, звісно, ерос колективний діє і зовсім по-іншому. Але задача завжди змінити публічний простір, символічний простір, для того, щоб змінити свідомість. Така ідея. Так усі роблять. Чи треба це робити кувалдами, чи обережно переносити в музей? Як ми зараз спостерігаємо, так? Це події. Моя думка, що треба це робити осмислено, переносити в музей, пояснювати, в чому проблема з цими символами. У Харкові, до речі, про Жукова так і не поясниш. А тепер відповідаю на запитання, чи змінило. Я вважаю, що питання зміни свідомості, зміни ставлень, щоб викорінити стукачество, яке побутувало, викорінити, окей, поставили. Ми в закон вводимо стукачество. Поставили. В законах вводимо стукачество. Пожалуйста, шановні народні депутати, не вводьте закони про стукачество. Так це ж ваше більшинство голосує, яке вас поставило директором. Я перепрошую. Я пройшов публічний конкурс, не належу ні до одної партії. Я би вас в житті ніколи директором не поставив. Тому, друге. Інститут. А сократив би цей інститут, взагалі, як таковий. Давайте я змогу завершити. Найпростіше, але дайте я, будь ласка, закінчу. Пожалуйста. Питання декомунізації – це не тільки зміна публічного простору, хоча це важлива частина. Відкриття архівів репресивних органів зроблено в 2015-му. Кожен може зайти, подивитися справу на свого дідуся, батька. От я, наприклад, позавчора знайшов справу на свого прадідуся. Так це було і раніше так. Ні, вони ці справи були закриті. Там частина була закрита, так відкрили. Всі тепер, всі відкриті, на все, що є. Зараз всі відкриті. Крім публічного простору, крім відкриття архівів, Національна комісія з реабілітації. Ми до сих пір тисячі на рік отримуємо запитів від різних громадян, з різних регіонів, з усіх регіонів. Житомир, Одеса, Харківщина. Люди просять, нам не треба пільг. Будь ласка, визнайте мою родину, мою бабусю, що вони не були злочинцями. Бо от, наприклад, ту історію, я знайшов цю справу позавчора на свого прадідуся, якого розстріляли, а його жінка 19 років листи писала, розкажіть, де мій чоловік. І через 19 років його реабілітували, і їй повідомили, да, ми вам компенсуємо за піджак. На вашу думку, через скільки років мета, пана Антона? Ми знаємо, що у нас 53-му році була загальна реабілітація, взагалі всі? Ну, не всі, але багато. Не всі. А хто ні? Я вам хочете, у мене тисячу на рік запитів, я вам хочете прізвище дам? Запити люди, може, не знають, ви роз'ясніть, що в 53-му році був прийнятий закон про реабілітацію всіх тих, хто був злочинним режимом Сталіна. Не було такого. Це була інша процедура. Кожен раз це поодиночна процедура. Мав, наприклад, заступник генпрокурора Радянського Союзу повинен був подати подання. Мали бути листи, це інша процедура. Далеко від теми відходимо. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, щойно так пан Мартиненко казав, що не одне десятиріччя знадобиться, щоб ми там по-іншому сприймали історію. На вашу думку, скільки років нам потрібно на те, щоб ми
досягли мети декомунізації, яку запровадили 6 років тому? Все, що стосується негативного впливу комуністичного режиму, на мою думку, знадобиться мінімум ще одне покоління. Публічний простір ми можемо ще вже за декілька років, якщо, знову ж таки, я за цивілізований варіант цього. Але якщо ми говоримо про гештальти мислення, про моделі мислення, нам знадобиться мінімум покоління. Якщо ми, звісно, не пересваримось, не перевоюємось, так далі. Тому це треба дуже розважливо, з повагою один до одного, ну, з любов'ю бажано один до одного, або принаймні мінімально. А чому у нас така коштовна декомунізація? Чому так вона дорого коштує? А вона насправді не порівняється ціна. Наприклад, в цьому році заходи інституту – це 5 мільйонів гривень. А ви запитайте, скільки, наприклад, на суди пішло, на ремонти ці всі гаромно, або на утримання. Не будемо це не коштовне, пане Микола, це неправда. У нас хвилина до реклами. Ваша позиція, чи досягла мети декомунізація ту, яку ставили, і наскільки буде на неї ставити? І чи розділяєте ви таку мету? Я вважаю, що в питанні декомунізації, знову ж таки, ми маємо говорити правду. Коли у нас першим президентом держави був перший секретар ЦК КПУ, а зараз він говорить про те, що він начебто носив передачі в схорони УПА, це ярка, така дуже яскрава ілюстрація того, як ми розуміємо, як ми розуміємо історію. Коли у нас подвійні підходи до всього, я можу привести приклад, коли перейменували вулиці Жукова і 25-ї Чапаєвської дивізії в місті Одеса. Я подав в суд. 25-та Чапаєвська дивізія, щоб ви розуміли, це дивізія, яка захищала Одесу. Тобто це чіткий виняток в законі стосовно тих нас, які відносяться до боротьби з фашизмом. Ті адвокати, які підтримували цю справу, вони мені кажуть, ну ти ж розумієш, що якщо суддя прийме це рішення, його виженуть з роботи. Коли ми говоримо про те, що до радянських символів у нас одне відношення, а до фашистських інше, коли ми говоримо про те, що нашим людям нав'язують те, що до 91-го року вони не жили, а якось існували, і тільки в 91-му році все почалося і так далі, це цілеспрямована пропаганда, спрямована на перекодування людей з розумінням того, що тільки в 91-му році у нас все почалося. І те, що ми втратили з 52 мільйонів до 32, це добре, але ми ж розмовляємо українською. І мій колега пан Качний привів приклад відношення до Шевченка. Те ж саме можна сказати і до відношення до української мови, і до відношення до української літератури. Ми країна фейків. На сьогоднішній день ми живемо в країні брехні, на жаль. Я вважаю, пані Верещук, я повністю з вами згоден. Ми маємо дійсно об'єднуватися, але об'єднуватися на основі взаємної поваги і розуміння того, що дійсно в Україні історія трошки різна. Ще раз наголошую, до людей, які жили в Австро-Угорщині, які абсолютно не сприймали радянську владу в 39-му році, не можна відноситися однаково, як до людей, які жили на іншій частині країни. І коли говориться про Голодомор, в Західній Україні ніякого Голодомору не було. А зараз і представники Західної України саме і говорять про те, що як вони постраждали від Голодомору. Багато у нас фейків, ми маємо говорити один одному правду. І дійсно з повагою відноситися один до одного, не вигадувати того, чого не було в нашій історії. Але я важливо, зараз сходимо на коротеньку рекламу і підсумуємо після неї. Війна, головне наше питання, яке ми ставимо сьогодні гостям нашої студії, як з'єднати, зшити країну. І у нас дуже коротенький блок, і тому ми просимо від кожного з присутніх ваш рецепт для того, щоб Україна була єдиною і не було розбіжностей серед історичних постатей і серед історичних дат. Пане Андрію, починаємо з вас. Вважаю, що дуже простий рецепт. По-перше, це правда. Тому що, якщо ми далі будемо жити міфами, пропагандою, коли у нас зараз, от чому ми говоримо, стільки проблем, стільки політизації. Ну, по-перше, тому що Росія політизує це все і перетворює в таку пропагандистську кувалду, якою вона не хоче вшановувати там ветеранів, вона хоче виправдовувати сьогодні свою агресивну політику. Плюс, от після Другої світової війни два режими, які цю війну розв'язали, сталінський і гітлерівський. Гітлера засудили, сталінський не засудили. От виймаємо, да, долю оцю от постійно колотнечу навколо цього всього.
Тобто, по-перше, правда. По-друге, я вважаю, що нас має об'єднати дійсно, що ми маємо, у нас можуть бути різні погляди, різна родинна історія, але ми маємо стояти на українській позиції. От якщо ми стоїмо на українській позиції, а не на позиції імперії якоїсь чужої, чужої держави, яка зараз, по суті, є ворожа нам, то тоді ми на українській позиції, ми завжди знайдемо спільну мову, бо немає насправді ніякого конфлікту між ветеранами УПА і ветеранами Червоної армії. Ніколи от не було там якихось цих протестень. Це все надумана, абсолютно така от пропагандистська маячня. Тому мені здається, на рівні родин, на рівні сімейних історій українці давним-давно, навіть якщо десь були конфлікти, давним-давно примирилися, час примирив, навіть банально. Але нам потрібно дійсно стати на українській позиції. Для мене, як для українця, позиція така, що ми маємо бути патріотами, маємо пам'ятати і говорити правду. Ну, тому от на цьому і бажаю, щоб Спасибі. Все було добре. Пане Микола. Я розумію, що ми не мали часу. Я хотів ще раз поздоровити всіх наших співгромадян з Днем Перемоги наступаючим. Сказати про те, що ми дійсно нащадки переможців, ми маємо пишатися перемогою наших пращурів і маємо будувати таку державу, щоб наші пращури нами пишалися і нами пишалися наші нащадки. Дякуємо, пані Ірино. Пані Ірина. Мій рецепт наступний. Схилити голову перед минулим, закотити рукави і працювати над нашим майбутнім. І пам'ятати, Україна у нас одна. Дякуємо. Пане Олександр. Ну, я взагалі вважаю, що, звісно, по ділам потрібно сидіти. Якщо ми говоримо о мірі, о том, что у нас должна быть страна единая, то до 2014 года мы об этом даже не говорили, потому что она была мирная и единая. Вот. А после того, как произошло то, что произошло в 2014 году, создан специально институт исторической памяти, который возглавлял господин Ветрович и передал своему коллеге Дробовичу правильную булаву, в которой промывка мозгов и пропаганда выстроена на то, чтобы разделять. И у нас сейчас... По делам мы смотрим, по делам. За эти годы мы что, соединились? Или мы еще больше стали радикально настроены друг против друга? Благодаря тому, что у него написано в инструкции этого института по 9 мая в прошлом году. Красная армия, Советский Союз вместе с Германией начали войну. Это у них написано. Дальше у них написано, захватили Западную Украину и Западную Беларусь. У кого захватили? У поляков? Все это было под поляками. Поэтому дальше смотрите. Когда мы говорим о пакте Риббентропа-Молотова, так он же был самым последним заключен, 39 сентября. А что до этого было? До этого с 33 года, начиная, каждый год заключали все, начиная Франция, Германия, Великобритания, Италия. Это пакт четырех, 33 году. Ваш рецепт. Дальше пошли... По часу обмажений. Дальше пошли все страны. Даже Эстония. Даже все они заключили с Германией пакт о ненападении и культурном общении с друг другом и развитием. Поэтому говорить о том, что было тогда через институт исторической памяти, для того, чтобы склеить, это нереально. Дякую, закрыть институт, забыть про эту идеологию, забыть про то все, что сейчас нас разделяет. Александр, вот все, что нас разделяет, закрыть эти вопросы. И тогда я согласен с Верещук, с Ириной, которая сказала... Перевернуть страницу і забити мораторій на все, що відбувалося з ідеологією. Дякую дуже, пане Євгене. Ну, знаєте, є три типи культури спілкування між людьми. От у молодих країнах, як наша, так от ще дуже розвинений конфронтаційний спосіб спілкування. Є друга стадія, це компромісна, а є третя, є консенсусна. До речі, в якій вже та Європа, до якої ми думаємо приходити. Так от, треба нам завжди шукати консенсус. Будь-які паростки так, консенсусної культури, знаходячи моменти того, що нас поєднує. До речі, був приклад в історії України, коли ми були в консенсусі, коли Путін 2003 року прокладав до української Тузли дамбу. 90% громадян України на Донбасі сказали, Тузла наша. І всі були одностанні. Ото був консенсус. А чого ж ми дозволили йому зробити? Ну, тоді відповідь була інша. На, от, ну, і от, на щастя, от такі і, на жаль, приклади, зараз була такі приклади нам треба, це, от такі приклади дуже, нам пане треба Антоне. Культивувати. Перше, найважливіше. Ну, давайте відвикати від цих фраз. Закрить, не пущать, не давати. Інститут національної пам'яті, а не історичної, між іншим, це
привід розібратися в складному минулому. Це тема поговорити на ці складні теми. Ви нав'язуєте нам все те, що нас розділяє. Будь ласка, я вас не перебивав, будь ласка, не перебивайте мене. Це перша історія. Друга, давайте не лінуватися в розбіжностях. Коли ми говоримо про 200 пам'ятників Шевченку, давайте не забувати, скільки сотень тисяч було в Гулагі. Коли ми говоримо про всі заключали, так от, якщо всі заключали з нацистами, це не привід виправдатись, що хтось інший заключав. Якби ми заключили щось з нацистами, а всі заключили, це не нас не виправдовувало. Про других не говорите. Пане Олександре, да, тому, вибачте. Ні, так треба говорити. Ні, і про інші. Тому, будь ласка, але саме важливе, по-перше, завтра 8 День пам'яті і примирення. Післязавтра День перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Будь ласка, відзначайте, вшановуйте загиблих, бережіть себе на масових акціях, будьте обережні, бо все ще карантин триває. І не забувайте, Ханна Аренд, видатна філософиня 20-го століття, єврейка, яка пережила Голокост, дуже чітко сказала, тільки ті нації, у яких є власна держава, мають права. Якщо над вашою нацією править якась інша держава, політичною нацією, знайте, що ваші права загрожені. Зрозуміло, дякую. Борисе Михайловичу, вам ставити крапку в цьому ефірі. У вас 2 хвилини, будь ласка. Мені кажеться, що було інтересне обговорення. Ну, давайте согласимся з тим, що Україна многонаціональне государство. І дуже желательно, щоб не було, що одна якась нація диктує остальним, як вести себе, что делать и так далее. Мне кажется, каждый должен осознать, что человек – это самое главное, и поэтому все делать для того, чтобы этому человеку, который живет в нашей стране, жилось нормально, мирно, а для этого – надо больше внимания уделять культуре. Культуре отношений. Надо больше внимания обращать образованию. Надо больше внимания обращать молодежи. И надо пытаться к другому относиться так, как... Ну, это библейская задача. Так, как ты хочешь, чтобы... тебе относились. Наш впереди очень сложные ждут дни. Но завтра и послезавтра это очень-очень для нас исторические события, потому что в эти дни в 1945 году произошли кардинально события в истории человечества, в истории нашей страны, в истории каждой нашей семьи и каждого нашего человека. Борис Михайлович, мы должны помнить об этом. Мы должны ценить тех, которые боролись за эту нормальную жизнь. Мы должны бороться против ненависти, против антисемитизма, против терроризма. Мудрі слова мудрої людини. Дякуємо вам дуже за ці слова, ці оплески для вас сьогодні. Дякуємо за візит також до нашої студії. Ми знаємо, що ви спочатку відмовилися, а потім зрештою погодились на ефір сьогодні сюди до нас. З великою повагою до вас. Я дуже дякую гостям нашої студії за таку ґрунтовну розмову. Я дуже сподіваюся, що ми все ж таки, не дивлячись на політичні розбіжності, будемо єдині. Юрій Бібік, дякую моєму колезі за ефір. Дякую, і шановні глядачі, побачимося за тиждень наступної п'ятниці. 21:30 НТН.